ВО-010 – так називається 10-та точка Воловецького району. Інформаційні таблички, у виготовленні яких допомогли чеські колеги, гірський рятувальник Вадим Яремчак встановлював особисто разом з колегами. Розповідає, всього їх в горах Закарпаття встановили 150 у найбільш відвідуваними туристами місцях. Дану табличку ми бачимо, це є табличка вази якоїсь надзвичайної ситуації, от людині стало погано, вона бачить цю табличку, вона дзвонить на 101 або на інші номера, які знаходяться на даній таблиці, і вона каже, я знаходжуся біля точки порятунку, там, от, на даний момент це ВО-010. І ми вже, як гірські рятувальники, які її ставили, ми знаємо, де ці точки знаходяться. Такі таблички вже допомагали знайти заблукалих туристів. Та інколи допомога може знадобитись і місцевим жителям, адже від травм у горах ніхто не застрахований. Бувало випадки, що бувало зле, бували випадки, от буквально цього тижня було, що людина стала недобре і перелом. Це було в Пилипці, вони спускалися до Шипота. Мандрівники вже помітили появу у горах таких інформаційних табличок. Кажуть, вони без сумніву допоможуть врятувати багатьох заблукалих. Дві штуки. Ну, я йшов від Ніжного Бистрого, це 60 кілометрів по горах. Тим часом рятувальники не припиняють нагадувати туристам перед мандрівкою в гори обов'язково повідомляти про свій маршрут та не ходити поодинці. Туристичним групам і людям, туристам, які піднімаються в гори, це перше орієнтуватися. Ми завжди раді їм допомагати, раді консультувати, не бути самовпевненим, а все-таки до нас підійти і сказати, що ми хочемо йти. Орієнтуватися гребникам і всім остальним, бути уважними. Бажано по одному взагалі не ходити в гори. Бажано ходити двом-трьом чоловікам, щоб в разі чогось і вони допомогли. І якщо вже вони не можуть допомогти, щоб просто вони дали сигнал тривоги іншим, щоб ми виїхали.